що відбувається в Сполучених Штатах. Ні для кого не секрет, що там зараз перебуває наш президент, що в нього вже була низка зустрічей, в тому числі, і от перед нашим ефіром він зустрівся, зокрема, із Трампом. Встиг він там поспілкуватися, вже є певні відеоматеріали з цього приводу. Поки що, із того, що ми маємо, можна сказати, що зустріч могла пройти зі знаком плюс. Як мінімум, ці кадри, які ви зараз бачите, ці розмови, вони точно пройшли зі знаком плюс. Були цікаві фрагменти, які ми вам також покажемо, які стосуються і нашого президента, і висловлювань пана Трампа. І в підсумку ось ця така коротка зустріч, короткий брифінг перед тим, як розпочалась сама зустріч, вона вже говорить про те, що ніякої напруги поміж двох очільників, поміж двох президентів не виникає. Чи були якісь проблеми поза зачиненими дверима, ми ще поки не знаємо, але точно знаємо, про що спілкувалися. Це точно про Україну, про план перемоги нашого президента, який, скоріш за все, він там і представив. Ну, але давайте одразу поговоримо про такі цікаві речі, які там були сказані під час зустрічі з нашим президентом. Він заявив, що в разі обрання готовий співпрацювати з демократами для врегулювання війни. Це достатньо цікава заява, яку потрібно розглянути з політологами. Насправді вона така комплементарна, але якщо враховувати те, що Трамп постійно говорить абсолютно різні речі, то от таку лояльність до своїх конкурентів, чи можна її визначати як сталою? Ну, скоріш за все, ні. Це така динамічна функція, яка у нас зараз зосереджена на цих предвиборних перегонах. Також Трамп каже, у нас із Володимиром Зеленським хороші стосунки, а також у мене хороші стосунки з Путіним. Володимир Зеленський на це сказав, сподіваюсь, у нас із вами стосунки кращі. Я пропоную цей фрагмент і подивитися. У мене хороші відносини з Володимиром Зеленським, і у мене також дуже хороші відносини, як ви знаєте, з президентом Путіним. І я думаю, що якщо ми переможемо, ми дійдемо до результату дуже швидко. Дуже. Я дійсно думаю, що ми це вирішимо. Я думаю, що ми з вами в більш хороших відносинах, ніж з... О, так. Звісно. Але, знаєте, для танго потрібні двоє. І ми це зробимо, у нас сьогодні буде хороша зустріч. І я думаю, що той факт, що ми сьогодні навіть разом, є дуже добрим знаком. Також пан Трамп сказав про нашого президента. Він пройшов через величезну кількість випробувань. Більше таких людей не було. Для мене велика честь бачитися з ним. І ще кілька разів сказав, як він радий і як він дякує нашому президенту за зустріч. Хоча на цьому шляху не було так все добре і гладко, тому що деякі висловлювання і нашого президента, і пана Трампа, вони, ну так би мовити, якщо не йшли в велику такий розріз цілісної картини, але там точно якась така певна напруга була, кожен підтримував і відстоював свої кордони і інтереси. Навіть по цьому відео ми з вами точно можемо сказати, що Трамп точно не розуміє природу нашої війни, точніше того, що Путін розпочав цю війну, він не розуміє цю природу, тому він може в одному реченні сказати про те, що у нього хороші стосунки із президентом Володимиром Зеленським і з Путіним. Хоча для нас і для нашого президента, вочевидь, це абсолютно, ну, м'яко кажучи, некомфортна фраза. Вона навіть не те, що некомфортна, вона не дуже коректна. Тому що якщо б пан Трамп точно бачив, що росіяни роблять на нашій території, як вони вбивають людей, як вони знущаються, то казати, що у тебе гарні відносини з терористом, ну, це, м'яко кажучи, грати не на свою користь, це точно. Але він це каже з боку таких, знаєте, миротворчих посилань, начебто він може врегулювати ситуацію, начебто він за мир і за все хороше, він не хоче, щоб люди помирали. Але, знову ж таки, всі ці слова, вони, ну, поки що слова, вони не мають за собою конкретного механізму реалізації. Це найважливіше. Ну, і аби Трампу допомогти, наш президент цей механізм
з реалізації перемоги України, він от Трампу, скоріш за все, вже презентував. Це дуже добре, тому що така зустріч, так би мовити, очі в очі, коли ти дивишся і бачиш цей погляд і розумієш, що деякі важливі речі потрібно доносити саме так, можливо, це дасть змогу Трампу переосмислити, адже повністю він правий в усьому тому, що він робить, і в усьому тому, що він каже. Ну, як мінімум, якщо він це не зробить, то його помічники це зроблять і точно поговорять з ним з цього приводу, тому що от казати такі фрази, що у тебе хороші відносини з Путіним і Зеленським, ну, для, можливо, американців і американського виборця це фраза нічого не значуща, але для великої геополітичної картини ці фрази значать багато. Ну і декілька слів про те, що ця зустріч взагалі відбулася, вона була також, так би мовити, на волосині, могла не відбутися, і Трамп начебто якось до цього натякав, що от він хоче так, а не інакше, якісь такі непрямі дії, ігнорування деяких його, до нього близьких політиків, нашого президента, все це говорило про те, що ця зустріч може не відбутися. Але в підсумку вона відбулася, і вона, по великому рахунку, не могла не відбутися, тому що в цьому контексті Трамп би дуже сильно відставав, тому що наш президент вже зустрівся з демократами, з очільником держави Сполучених Штатів, з одним з кандидатів, ну і він просто не міг собі дозволити ще якийсь інший варіант.